Я вітаю всіх, хто долучився до нашого ефіру. Просто зараз маємо можливість поспілкуватися із гостем студії та підбити підсумки цього політичного тижня. Вітайте в нашій студії народний депутат України Володимир Мельниченко. Пане Володимире, я вас вітаю. Вітаю наших глядачів і вітаю глядачів 193-го виборчого округу. Дякуємо. Не можна не сказати, що цей тиждень в парламенті не був продуктивним. А для вас особисто які, які рішення були найважливішими? Цей тиждень був був продуктивний. Парламент працював. Не було ніяких блокувань, слава Богу. І прийнято багато рішень, особливо був продуктивний вчорашній день, це четверг. І топ, скажімо, новиною і чим займається парламент, це, це бюджет на 2017 рік. От ваша оцінка цього процесу, який ну, чи не вперше в Україні розпочався так, як це прописано? Радує те, що вчасно бюджет потрапив в Раду Верховну, радує те, що бюджет. Збалансований, що доходи е, відповідають видаткам. Радує, що незважаючи на те, що йде і війна на, на, на Сході, і непроста економічна ситуація, зросли видатки по основним е, видаткам бюджету. Пріоритет бюджету це е, перше, це безпека і, і оборона. це, це Соціальні видатки це розвиток інфраструктури, будівництво доріг, так, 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 так на, на, на оборону і, і безпеку більше виділено на 14,5 мільярда гривень. З них, з них бюджет Міністерства оборони це 64 мільярда гривень. Соціальний захист теж зріс на 23%, але з них 51 мільярд це на виплату субсидій по ЖКХ. Радує те, що при що е, зросли, зро, зростуть видатки і зросте заробітня плата вчителів в пріоритеті середнього освіта. На 33% планується з заробітні зростання. плати. так те, що е, виділено е, виділено збільшилось на 8,2 мільярда видатки на, на охорону здоров'я. З них 5,9 мільярдів. Це на закупівлю ліків. Нас запевнив уряд, що 100%. 5,9 мільярдів – це 100% Покриють всі видатки на закупівлю ліків. Це для онкохворих, це для хворих на СПІД, це хворих на сахарний діабет, і, і це, це вакцинація і багато багато чого іншого. Пане Володимире, чи було щось, що вас не порадувало? Що які недоліки ви побачили? Ну ви знаєте, що як в мене, в мене з Кам'янського подільського мій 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 друг можна сказати, він віце-мер Бершави в Ізраїлі. В них місто має більше 200, 200 тисяч чоловік. В них бюджет міста 2 мільярда доларів. Плюс ідуть гранти, плюс іде допомога з Сполучених Штатів Америки і з інших країн. І я, я питаю, кажу, Ігор, як цього бюджету вистачає? Він каже: о, каже: скільки б не було коштів, бюджету завжди не буде вистачати. І тому я, як народний депутат, дивлячись на цифри цього бюджету, і ставлячи на вагу те, що в нас іде, іде війна на сході. У нас величезні втрати в економіці, в нас величезні розходи на, на е, війну. Все-таки цей цей бюджет е, стояло питання, ви, ви знаєте, про стипендії студентам, теж болюче питання. І сьогодні в цьому бюджеті на на 500 мільйонів більше виділено кошти на стипендії. І якщо подивитися по всім графам бюджету, йде зріст. І як нас запевняє прем'єр-міністр, як нас запевняє уряд, що ріст ВВП в перший раз за багато років буде планується в районі 3%. І я думаю, що, що все-таки бюджет в нас невчасно, але є одно, є така тривога, що зараз буде обговорення бюджету багато. Депутатів. От з вашого з вашого досвіду наскільки складним буде процес і чи сильно відкоригується бюджет до остаточного читання? Процес буде дуже складним, тому що різні політичні фракції, політичні партії, По бачить, різні, різні депутати будуть лобіювати. Хтось буде лобіювати свій округ, хтось буде лобіювати якісь інші інтереси. І буде дуже і дуже багато правок. І я, я не буду здивований, якщо буде правок стільки, скільки ще один бюджет нашої держави. І тому тобто, є велика небезпека, істотними. що це внесе колот в раду. Кожен буде відставити свої позиції, і не дай Бог, але я кажу ще раз, що знов під ялинку ми будемо приймати цей бюджет, будуть сварки, будуть будуть, скажем, вияснення відносин. Але від, від, віриться в те, що все-таки в нас більше депутатів з державницькою позицією, і все-таки буде. Ми дойдемо згоди, і бюджет буде прийнятий вчасно, і країна війде в 2017 рік з новим. бюджетом. також хочеться вірити, що приклад уряду якось відзеркалиться на депутатський корпус. Вчорашній день ви назвали одним із вирішальних для країни. Я так розумію, що ви маєте на увазі законопроекти, які були прийняті у сфері енергетики. я сказав, я сказав не вирішали, і я сказав, що був ефективним. Так вчора було були закони в енергетиці. Це і е, сьогодні нам, нам зрозуміло, що нам нам треба, щоб наша держава була енергонезалежна, особливо від, від Російської Федерації. Це е, і видобутка, і зв, збільшення видобутки свого газу. Це і переход на альтернативні види палива. І сьогодні я не буду вдаватися в подробиці. Людям не, не цікаво, там які відсотки підняли, які там опустили, які будуть, де деякі там будуть ціни на зелені тарифи. Людям цікаво, щоб був було, був було, було світло, щоб була електроенергія в їхніх в, в домівках по по нормальній ціні. Оце головне. Також головне що для нашого людей. бізнесу теж щоб ціни відповідали, щоб щоб зріс цін, якщо зростає ціна, значить і зростає саме ціна тих продуктів, які випускають дані підприємства. І тому збалансовані ціни на електроенергію на електроносії – це важливо як і для приватного сектора, так і для нашого бізнесу. Пане Володимире, але певно, що конкуренція на ринку електричної енергії дуже швидко з'явитися не може стосовно рішення по НКРЕКП, чи матиме воно пряме відзеркалення на тому, що ми ну дуже скоро побачимо, як дійсно нараховуються тарифи, і можливо вони якось будуть відкориговані. Наскільки я спілкуючись в колуарах, спілкуючись з людьми, які писали цей закон, що є варіант і є можливість, що вперше за багато років ціни на електроносії можуть піти вниз. Це основний фактор і основна ціль, яка заложена в цьому законі. І я думаю, що Ну, я, я б так хотів, і хотіли наші громадяни і наші бізнесмени. У нас е, є атомні електростанції, у нас є, е, є на річках електростанції, у нас розвивається сонячна сонячна це енергетика, у нас, е, нас теплові електростанції. І, і сьогодні ми дійсно є країною, яка виробляє багато електроенергії, яка продає електроенергію за кордон. І хотілося б, щоб ціни для наших людей, для нашого бізнесу. Трошки йшли вниз. Пане Володимире, одне із найрезонансніших питань у Верховній Раді це спецконфіскація. Її лобіює одна із фракцій. Вчора не спромігся парламент включити її до порядку денного. Ваші думки з цього приводу? Мої думки з цього приводу, що це все робиться, як розказують, що є гроші Януковича, є тих, хто був поруч, які, які лежать на рахунках в наших банках, які можна забрати звідти. і... Пустити на, на оборону, пустити на соцвиплати і, і скажімо таке інше. Но, знаєте, багато депутатів е, пов'язують цей закон, що можливо цей закон буде діяти не тільки на кошти, ті, які тобто, були... Тобто ризики були. такі є, так? є ну, якщо бачит, не пропускати конкретно. Це бачать ризики. І я, я би сказав так, що є два варіанти: або чітко вказати фамілії тих, хто попадає під дію цього закону, або дати дію цьому закону на 2-3 місяці. І якби ці до цих, скажімо, думок депутатів, фракцій деяких прислухалися би цей закон вже був би прийнятий, і ці кошти були б були забрані в нашу економіку і почали працювати на нашу державу. Як ви розцінюєте небажання Народного фронту, фронту пристати на такі умови? Ну ви знаєте, в нас завжди в таких, скажімо, резонансних законах, якщо тільки в Раді є резонанс, значить є айсберг. Є вершина айсберга і є, і, і є те, що є знизу, знизу. Я не знаю всіх нюансів, але я не, не розумію, чому Народний фронт не йде на компроміс і стоїть твердо на своїй позиції, тому що тільки Верховна Рада і робота в парламенті це знаходження компромісів. І я все-таки впевнений, що компроміс буде знайдений. Ці кошти будуть поруч в нашу економіку і почнуть працювати на нашу державу. Цього тижня, як завжди, посередах відбувалися засідання практично усіх парламентських комітетів. Ваш комітет також засідав, але о, чи не найбільшого резонансу резонансу отримав, отримало засідання комітету, на якому була присутня і голова Нацполіції Хатія Деканоїдзе обговорювалася ситуація у правоохоронній системі. Зокрема, пані Хатія визнала, що злочинність значно в Україні зросла. Що це означає? Звичайно, нова Нацполіція не справляється зі своїми обов'язками. Багато людей думає, що нова Нацполіція це ці хлопці, молоді гарні хлопці, дівчата в сонцезахисних в окулярах, на гарних машинах. І це, це патрульна поліція, це фасад, скажімо, будинку. А ще є, є кримінальний розшук, є слідство є інші служби ці служби практично розвалені. Не реформовані, так? і я я згоден з Геннадієм москалем який сказав що наша поліція наша поліція не та поліція яка ходить по вулицям їздить на гарних автомобілях, а та поліція яка займається вбивствами розслідуваннями і і таким слідством це схоже на розбитий портузанський загін Сьогодні ми провели люстрацію, сьогодні ми провели атестацію. Я скажу по прикладу Хмельницької своєї області, що я не вірю в цю, в цю атестацію. І сьогодні ми прийдемо до того, сьогодні зростає злочинність, і ми сьогодні прийдемо до того, що нам треба буде передивитися і люстрацію. Тому що сьогодні багато керівників, які працювали при Януковичу, десь на, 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 на якихось, скажімо, там, другорядних посадах. Сьогодні вони не, не попали під люстрацію, сьогодні вони, вони керують областями, сьогодні вони знаходяться в міністерстві. Сьогодні під люстрацію попало багато, багато спеціалістів, або було створені саме такі умови, що вони були винужені піти е, своїх посад. І сьогодні я був на комітеті про. Е, про охоронні діяльності, де виступав генеральний прокурор, я скажу про нашу Хмельницьку область, що в нас в Хмельницькій області порушені кримінальні справи. У нас викрито те, що керівництво, як сказав генеральний прокурор саме з трибуни комітету, звернувся до хатії і, і, і каже, що, що, що порушені справи є. Факти розкладання пального відкати по грошам, які були виділені на антитерористичну операцію, дали покази всі керівники. Рай відділів, міських відділів, і сьогодні керівництво нашої області не відсторонено від своїх своїх посад. І я ще раз звертаюся студії до хатії прийняти рішення прийняти рішення, відсторонити керівників Хмельницької області від своїх посад, дати можливість провести прозоре слідство і щоб були покарані вині. Чи лише в кадрах проблема? Ви знаєте, як сказали при, при Радянському союзі, кадри рішають все. І сьогодні нам треба буде, я впевнений, ми, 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 ми прийдемо до того, що нам треба буде передивитися люстрацію. Ті, хто був замішаний, нечистий на, на на руку, хто був замішаний в якихось процесах, дійсно ті не будуть працювати. А професіонали, люди, які все все життя віддали міліції, сь сьогодні сьогодні поліції, повинні. Ми, ми прийдемо до того, що будуть вони повернуті на службу і буде. Сьогодні багато суди приймають рішення про атестацію, що люди, які не пройшли якоби, якоби атестацію, а в мене є куча фактів, які люди, проходячи цю, саме цю атестацію, яку формували сьогоднішні керівники. Областей, непонятні люди знаходилися в цих комісіях, приймали рішення, і сьогодні суди вертають цих людей на посади. І в мене є факти. Є, є факти. Я просто, знаєте, не хочу бути, скажімо, е, е, саме, е, е, да, да. І є факти, де з людей вимагали кошти, плати і, і прийдеш. Не хочеш платити, іди. І часто люди, які не пройшли цю атестацію, вони просто були неугодні, скажімо, керівництву. Тим, хто сьогодні, хто сьогодні керує там, об, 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 службами чи, чи областями. І ще раз кажу, що щоб, щоб ця реформа, яка з фасаду дуже гарна, щоб вона, щоб ми, я кажу, з водою не виписли не виписали дитя. Да. І сьогодні це треба передивитися, і я чув виступ генерального прокурора. Я чув виступ членів, членів комітету. Це це ще генерали, які все життя пропрацювали в міліції, які, які знають її проблеми, що професіоналів, чесних, порядних людей, треба повертати, тому що без професіоналів ми не зможемо виростити нове покоління поліцейських, щоб виростити нову стрічку, щоб виростити, скажімо, людину, яка буде працювати в карному розшуку. Поруч повинна бути людина з досвідом. І тільки перейнявши цей досвід за деякий час, це не можна зробити за місяць, два-три. Це ідуть роки, і тому я кажу ще раз, що ми повинні це все передивитися. Чесні люди повинні працювати. Негідники повинні бути покарані. Я вам дуже дякую за цю розмову. Народний депутат України Володимир Мельниченко був гостем нашого ефіру.